Дорадились до 550 мільйонів гривень. Саме таку суму уряд виділить Прикарпаттю на ремонт доріг. Сума найбільша з усіх областей. Але цих грошей вистачить, щоб відремонтувати капітально лише одну дорогу. Робимо одну дорогу капітально, ремонтуємо, а всі інші вирівнюємо і робимо програму те, що ми робимо на наступний рік. Тобто в прем'єр-міністру досягнуто, ще раз повторююсь, 550 мільйонів, суми 700 мільйонів. Замітьте, за 700 мільйонів, 550 мільйонів залишиться в Івано-Франківській області на цій дорозі, 150 мільйонів буде пропорційно розподілено між іншими областями. Яку саме дорогу зроблять, ще не визначилися. Однак знають точно, її будуть ремонтувати з розумом. І витрачати надаремно чи класти собі в кишеню не будуть жодної копійки. Залишається одне – здоровий груз, контроль громадськості, куди ці гроші підуть. І знову ж таки, я закликаю всіх до примирення, бо перекриття доріг, страйки, ну, якщо не чують, я розумію це, але коли ми прикладаємо зусилля, воно все рівно далі нагнітається, мені шкода, тому примирення і тут потрібно.